Добрый день, дорогие друзья. Матч между командами Капкан и Торис. Капкан сегодня номинальные хозяева. Нагадаю, на секунду, да. Що вони в чорній формі, ну а в Торіс в Сава. Як завжди, в принципі, і до складів команд Женя. В воротах команди Капкан будуть сьогодні Богдан Курива. Защищати його будуть Павел Кирдан, Валентин Бєвик, Роман Кирук. І Богдан, перепрошую. Богдан, прошу, прошу. Збив мене. Назар Казмирук, Едуард Олейник, Євгеній Кондратенко, Михаил Благодир і Олег Камлук. За Торис сьогодні сыграют в воротах Андрей Варчак. Защищать його будуть Владислав Мамалат, Александр Шестернев, Максим Камынин, Алексей Пархамчук, Виталик Мельничук, Максим Грачев і Антон Гусь. Ну, я одразу скажу, що є якийсь такий певний приставок для цього матчу, адже, якщо мені не зраджує пам'ять, то в першому турі, коли зустрічалися Капкан і Торіс, Капкан пере сьогоднішніх своїх опонентів. Ну і цікаво, чи Торіс запам'ятався ця гра і чи захочуть вони сьогодні взяти реванш. Ну, в будь-якому разі, думаю, позиція в турнірній таблиці не найприємніша для Торіса, тому що вони зазвичай заходять в Суперлігу і часто є фаворитами, назву маю на увазі. Ну, але в цьому сезоні поки що беззастережними лідерами є лідер. І тому важливо не відставати від них. Ну, але з іншого боку, в Торісі може бути інше завдання. Знаємо, що є тренер, власне, сьогодні він і присутній у складі, і можуть бути інші задачі у команди. Побачимо. Але думаю, за ніхто не любить програвати, всі хочуть перемагати, ну або принаймні максимально якісний футбол демонструвати. Ну і побачимо, за чим прийшли сьогодні команди. Про Капкан я би сказав, як на мене, вони менш передбачувані, більше грають від емоцій, так мовити, серцем. І тому мені наперед інколи буває важко сказати, що саме від них очікую. Ну от, позаминулому турі Богдана не було, відбував він дискваліфікацію. Скажу, що це був не найприємніший матч для Капкана. Сьогодні ж він є, як і в попередньому турі, можливо, це добряче допоможе. Камінін отримує м'яч, пробігає. Речок, знайшов діагональ. Капкан. Ну, дуже довго якось там Роман так примірявся і зрештою заледве не перехопив. Назар Казмирук. Назар. Думаю, добре знає манери гри. Отак от. Хотів я підмітити, що добре знає манери гри в Торіса Назар. І, думаю, індивідуальні особливості багатьох в цій команді, що коли він є, Капкану може бути набагато спокійніше. Не тільки загалом, а й в даному конкретному випадку. Боротьба в центрі поля, зрештою Грачов з м'ячем, проривається вперед. Ну, якогось акцентованого завершення ми зрештою таки не побачили, втім м'яч залишається у Салат. І сам же Грачов Максим буде подавати з угловою. Так, так, Мельничук на нього, Медведчук. Непогана спроба від Віталія. Головой м'яч катился, Грачов его не придержал. А вот здесь такая ошибка, Кирдай справляется, Назар Казмиров. Но Мельничук поборол, сейчас в центре поля не дал дальше Назару пройти. И Кирда аут. Борьбу сразу на Казмирука, который Роман, снова Кирда. Вот здесь он предлагает себя как раз Кондратенко. Женя получает передачу. Назад Казмирук. Разворачивается в центр. Ворота Богдана. Назар Казмирук. На самом деле может и ударить. Роман Казмирук. Нет. Гусев Антон передачу или удар. Ну, я думаю, навряд ли это был удар. Да, передача, скорее всего, просто прерывает ее. Ну и здесь перехват от Мельничука. Гусев. Казмирук. Кирдан.
підтримав. Павло діагональ, але її легко перехоплює Гусєв. Чи правда? Павло одразу вже збиває темп атаки в Торіс. Камунін. Капітан команди в Торіс. Лавалар. Поближе перемещається Барханчук. Камунін. Камунін вирізає швидкий зараз на своєму партнеру по команді. Ще сигнал. Борчак Капкан. Тут дуже високо перехоплює, зрештою знайшов непоганий вихід ситуації. Короткий пас, Каминін притримує. Кірнатак і не сильно і не наближується, але з іншого боку мало що ідеї зробити. Зрештою, досить знайти вихід цієї ситуації. Кірнатак попадає кое-как м'яч. Евгению Кондратенко и зарабатывает он аут для своей команды. Назад на Хирду. Тот вперед на Назар Казмирюка. Ну, Назар за этот мяч зацепиться не смог. Руками нет. На Мамала. Здесь у нас рядом. Шестернев. Снова Шестернев притримуем через центр. Ну, а зрештою м'яч опиняється у Назара Казмирюка, пробує так просочитися. І одразу швисток, кардинально протилежні реакції. І от зараз арбітр підходить до сімки Капкану і робить якесь непопередження. Я так собі розумію, що чекав штрафного удару назад, а арбітр каже, що... Дуже важливо зберігати спокій, наскільки я так собі зрозумів, прочитав ситуацію. Ну і Каминін теж, здається, не зовсім задоволений цим епізодом. Ну що, Казмирюк сам же буде пробивати, Назар Казмирюк. Ну, без проблем. Для Варчака, той одразу ж повертає до гри. Не ждал эту передачу, возвращает на Шестернева. Вот так вот нашел выход из ситуации Шестернева. Новокаменин хорошо комбинирует, то ли сейчас и на своей, и на чужой половине поля. Красивая передача. Каменин. Не дают пройти. Ну, атака! Вот так вот. Не затейливый Павханчук. Алексей забивает ворота команды Капка. Хороший выбор позиции, а я могу сказать, что просто провалились в обороне капканівці, и это дало шанс забить этот мяч. Давалося, кто-то там мав надійно тримати 14 номера в Торісі. Качов блокирует удар Назар Казмиру. Мешает друг другу. Назар Казмирюк и Богдан. Мамалат. Вот так выбирается 44-й команды Капкан. Катанчук на Мамалата. Мамалат на Шестернева. Шестернев. Грачев. Ну что, будет удар на Грачева, да? Есть удар. Рядом со штангой проходит этот мяч. И Богдан начинает атаку своей команды. Благодір притримує, зміщується далі на Назара Казмирюка. Ну, але питання в тому, яке завершення буде. Довели, дотягнули до кутового. Можна, в принципі, і зі стандартів забивати. Навіть, я би сказав, треба, але не завжди це так і просто. Казмирюк отак вирішив перевірити навчивість Варчака. Увіділи, що з Андрієм все в порядку і... Заставил понервничать сейчас Кондратенко, Женя, своих партнеров по команде. Назар Казмирюк придерживает, там его Мамалат активно. Казмирюк. В характерной для себя манере по дузі пробіг і зміг навіть прострілити, але без проблем.
для оборони. Вторий Саварчак забирає, одразу ж повертає до гри. Чистерньов. Валіємо флангу. Чистерньов сміщається. Удар. Богдан. Заставляється. Кіному не дає. Пройти этого мячу. Усерд на Грачева. Грачев. Дальше на Мамалата. Олень пугает всем своим взглядом своих соперников. Ничего не получается. Шестернев получает пас от Парчака. Грачев. Что будет удар? Грачев. Кондратенко против него. А вот здесь нет. Не получился. У Мельничука удар. И Назар Казмирук уже в атаке. Удар. Парирует Парчак. Так поактивніше, потроху розкачався. Команди вище темп, ніж на початку. Ну воно і зрозуміло. Цей забитий Жене Капкан постійно вперед. Треба їм шукати свої нагоди, зрівнювати рахунок. Ну а Торіс пробуватиме, звісно, річ ловити на контратаках. М'яч котився. І от кардинально протилежні емоції. Ми бачили щойно. Можна було Благодіру придержувати за таким матчем бою. Це точно забуває наші ігроки. Тонкості мініфутбола і глобальних правил. Грачок, убирайте, давайте. Грачок на Мельничука. Це слишком високо. Гусів ожидав там передачу на дальній штангу. Мельничук не рішив по-другому. Ну, а Мельничук здесь... Білий кудись туди. Ну, я, мені кажется, не ожидав. Не ожидав. Ну, пробував витиснути максимум цього моменту. Чому б і ні, насправді? Мельничук, нет, здесь Олейник уже вступает в игру. Снова Варчак на Мельничука, Мельничук. Потом Казмирук Назар выпрыгивал так высоко, Мельничук. Положил все-таки на лопатки Олейника. Эдуард навіть и так не сдавался, пробовал и там завадить. Камынин. Илья выпускает Камынин мяч. Назар Казмирук начинает атаку своей командой. Нет, Гусев перехватывает. И снова в атаке Торис. Сбрасывает на Гусева. Гусев назад Казмирук выбивает из-под ног. Пробует зараз наростити темп обидві команди, як на мене. Це звісно. На Грачева. Минин. Снова Грачев. Нет. Назар Казмирук успевает ногу подставить. Выбить мяч. На. Аут. Знайшов передачу, це ж на Каминіна простріл, ну але Мельничук трішки не дотягується, буквально пів кроку Віталію там не вистачило, або якось жорстко, мабуть, хоча б підставити ногу, я висловлюсь так. Зараз Казмирук забирає, це ж м'яч, класно вдається втримати, зміщується в центр. Не просто в нього відбирати, як бачимо. Рачок жорстко йде відбір, ну і зрештою це дає результат. Едуард, знову саме він з м'ячем через центр вирішили розіграти. І неочікувано могло спрацювати. Варчак. Там Мельничука. Віталій вдається пробратися трошки далі. Ну а от Благодіра перехитрувати не зміг. Хоча близько було, як на мене. Непонятно мені, чому на Каминіна в тій ситуації не отдали. Мельничук. А от тут справжній провал, але Білик ними користається. Та Варчак на... напроти грає тут дуже переконливо. В цьому епізоді Благодіє, ну це за син, для Михайла. Доводиться підключати і кіпера, часом дорогі в Камині. Назад відпасовує Мамалат. Thank you.
Ну, я би сказав, у нас інтрига чим далі, тим більше загострюється, як на мене. Є шанси то у однієї сторони, то у іншої. І з одного боку це нікому не дає розслаблятися, а з іншого ти все ж чекаєш якогось ще одного. Мені здається, критично важливим буде те, хто заб'є наступний гол. І коли? Принаймні, з психологічної точки зору так. Точно. Ладно. О, Возвінчен вирішив те, що в передачі. 14 номер ти далі, Камині. Притримує Максим. І що в діагоналі? Ковчук. Дерньов. Гурта. Назар Казмирук. Шестернев против него. Камынин подключается. Вот так вот Назар уходит из-под опеки двоих. Назар Казмирук. Но почему же ударит Олейник? Интересно, почему Назар в этой ситуации не сам пробил поворотом, хотя позиция была хорошая. Угловой для капкана. Нет, попадает Олейник для настоящего Мамалата. Тернев. Качков мяч Кирды. Не вышел он за пределы поля. Кирда сам по левому флангу. Кирда проходит, прикрывает там Роман Казмирук. И добивается все-таки восьмерка команды капкана углового для своей команды. Такой черпачок на Назара Казмирука. Камынин против него. Назар Казмирук. Уходит вправо. Назар. Вот неприємний, як бачу, удар для Варчука. Але впорався, Андрій. Незручно. Казмирук його так приобняв немножко. Видимо, посочувствовал. Ну, я думаю, що дуже добре. Вони знайомі. Що не помиляюсь, Назар і грав за Торіс. І в нашому турнірі, і в інших турнірах. Там, так що, думаю. Олейник играет на замахе Шестернева, а вот с Паркомчуком Алексеем такое не пройдет. И тайм-аут для капкана. Ну, Олейнику не понравилось, что есть какой-то тайм-аут. Впрочем, тем временем, сегодня, когда я присутствовал в лигах помладше нашего турнира, Эластика, немножко так разозлился я на Манчестер Юнайтед, что не было у них давно побед. И как? Смотрю сейчас, Манчестер против Транмира сыграл в кубке 6-0. Разгромили просто дьяволы своих оппонентов. Хотя буквально пару часов назад свіжі футбольні новини. Але думаю, коли ми завантажимо це відео на YouTube, буде неактуально. Вже всі, кому треба, будуть знати про цей результат. А от хороша спроба від Торіса, але трішечки менше контролю, аніж треба від Шестернюк. Так, подалі вперед, Олейников помиляється і в Торіс. Пробує цим скористатися Гусєв. Стернева. Одразу Салік. Казмирук перехоплює. Пробує Назар розучитися. Казмирук сюда ближе к нам, на Олейника. Олейник возвращает на Казмирука. Право Благодир решает Казмирук отдать на своего брата. Нет, не проходит. Это передача, перехватывает Торис. Гуся, на передача это не проходит. Богдан
два, ну, геть, не точно. Це просто втрата м'яча, чесно кажучи, подарувати його суперника. Не поспішає Варчак. Не знаю, вже виконано завдання для Фторіса на цю половину гри. Варчак, а от після удара Казмірука, Назара, Варчак. Приоднів все-таки вратарські перчаточки, а здесь у нас Гуся. Удар. Назар Казмірук. Отримати в тона для Варчука, але думаю, Андрій, і не до такого готовий. 90 секунд у нас в першому таймі залишається, не так вже й багато часу. Женя, якщо в трьох реченнях, які враження від першої 20 хвилин? Ну, на самом деле, сьогодні хороший збор, як у капкана, поэтому я думаю, в черной форме за то, чтобы взять 3 очка в этом матче, по крайней мере, ничего не мешает. Есть техника, есть моменты. Магадир вот сейчас. Магадир! Хороший сейф от Варчака. О, пробовал. Кирда, звісно, на місці. Кирда, прошу прощения, да. Все. Ух, який неприємний пас, пробує Павло зачепитися, зрештою залишає м'яч у себе. Навіть просочився трошки далі, передача, але Варчак чудово вибирає позицію, я б сказав так, навіть передбачив хід думок опонента. І це дає шанси Фторісу зараз поборотися за свій другий ще до перерви. Грачов, ну якийсь такий змазаний, не переконував, як на мене. Удар. Головою все-таки попав там м'яч у Казмірука. Быстро нужно разыгрывать Торису. Нет. На подборе Назар Казмирук. Ну просто куда туда в бег варит. Один нуль на табло. Команди йдуть на перерву. Разом з ними трошки перепочинемо і ми. На психу. Какой за игроков капкана. Бутылка ж ні при чому. Підмічу, що так справжня тактична робота йде у Фторіса, а капкан трошки так вільніше приймається. І перепочинок коротенький. Ну, звісно, дуже добре, коли є тренер у команди, є якісь тактичні установки. Ну, питання в тому, що наскільки їх вдається виконувати. І що переважає розум холодний, чи емоції. Мені здається, інколи емоції беруть верх, і це, звісно, річ. Не завжди корисно. Тут же пролунав. Все ж таки, початок другого тайму. Камлук. Одразу ж капкан хоче йти вперед, але мені здається, це
дещо поспішно, зрештою, в творі з м'ячем Мельничук. Хороший пас! І дуже емоційно Кондратенко реагує на цей епізод. Зрозуміло, чому. Класний шанс забивати. А от удар не такий прицільний, як Євгену хотілося. Точно передача дає Гусєв. Що, Казмирюк назад. Задіває там, я так розумію, його Антон Гусєв. Не зміняється, все в порядку. Сьогодні з цими моментами. Первый фол в этом тайме для команды Торрес. Ну, а вот тут сразу и второй. Мельничука. Буквально хвилина, 10 секунд. 7 секунд, навіть, якщо буде відвертим, знадобилося, щоб заробити в лапках два порушення. Камнут йде з поля. Очевидно, отримав якусь мікротравму. Ми будемо сподіватися, що Олег ще повернеться до гри сьогодні. На заміну його виходить Едуард. Что рядышком стоит как раз Кондратенко. Я думаю, может кто-то на него ставит. Нет. Удар Казмирюк и Варчак. В этой ситуации на месте отчет. Назывался втягнув рукавички, теперь все под контролем. Якось так. Ну, побачим, чи виправдається себе. Назар Казмирюк. Гусев против него. Аккуратненько так хотел отдать. Грачева не пройти, Мельничук. Дальше туда на Гусева. Гусев обратно на Камынина. Камынин в центре поля. Спустя обратно на Грачева. Снова Гусев. Казмирюк назад. Ну вот не получилось пройти у Гусева Казмирюка. Ничего, ждет назад. Мяч то перетнув линию, каже арбитр. Грачок на мяче, а Камынин так же ведой вырезает на Гусева. Гусев. Сзади Мамалат. Решается Гусев сам на Грачева. Активно здесь бил и прессингует. И Казмирюк подключился. Гусев. Дожал его Казмирюк назад, не дал пройти и ударить по воротам. И Богдан. Кирилл. Скидка на Кондратенко. Леник, там Назара Казмирюка и Барчак таким выходом, мне кажется, напугал немного Назара. А, и здесь у нас аут, я так понимаю, будет для Ториса. Скидка через центр, ну, може бути непоганий розіграш, трошки забарилися на мене, але все ж. От класна комбінація справді від Торріса, не переконує, лише пас від Владислава. Останнє могло бути дуже і дуже красиво. Можливо, це якраз те, про що і говорили під час перерви. Торріс між собою. Побачимо. Зараз Назар Казмирюк просто пред'являє претензії своїм партнерам по команді. Ніхто не підходить, ніхто не відкривається. Получает мяч здесь Пархамчук, отдает на Мамалата. Мамалат. Шестернев, ну, передача никуда, на самом деле, непонятная. Борьба. Камень, так, Оленик. Вперед, нет, не точно. Мамалат, ай-яй-яй. Спроба буде. Ні, це не зовсім прицільно. Ось так, тут перекладає Кирилл. Леша, ну що придумає? Налево туди. Грачов. Грачов сам, проти нього білий, як Кондратенко, ні. Тим самим зарабатывает для своєї команди, я так понимаю. Угловой удар, да, все верно.
ще раз шестерню дають. Ох, яке неприємне падіння. Дуже і дуже небезпечно. На мече, я так розумію, проскользнувся. Ну, а що там зверху білий впав. Немножко придавив, да. Це може бути дуже і дуже неприємно. Будемо сподіватися, що все. Ну що, шестерньо. Ні, шестерньо возвращається на поле, все в порядку, держиться за бочину. Так, пробивав Грачов. Да, шестерньо за бедро все-таки держиться, но не покидает. Звісно, річ, коли ти так падаєш на паркет, що зверху тебе скричавлює, то я думаю, це відчув. Корнер ще один Басаватовий, який одразу вже і розігрує на короткій дистанції. Бар! Ти зрекався таке враження, бог там. Ворча повертає на половину полі суперника. Роман Казмирук. Казмирук. Двоих собрал Назар, двоих прошел. Пернато був, так, поспішив явно із рішення, і пас із такий вийшов чи то не акцентований. Кірда так потихеньку пробрався на половину полі суперника, далі на Назара Казмирука. Я розумію. Жолта карточка для Мамалата. Кітка не дуже продуктивно, хоча ніяк виявляється. Ось так ось гол завивається такий час. Роман Казмирук відзначається. Потрібний час, потрібного місця опинився, просто дочекався своєї нагоди. 1-1 і 13 хвилин ще є, аби остаточно з'ясувати стосунки у команди. Тут я вже не беруся робити якісь прогнози, здавалося, в Торісі якось таке міцно. І впевнено володіли ініціативою, капітан час від часу, звісно, їх турбували, а тут ситуація може докорінно змінитися. Камені. Не втримав м'яч Назар Казмирук. Знову ж таки бере гру на себе. Подобається йому той правий фланг сьогодні, таке враження. Казмирук! Рокірує цей удар. Бутяв і там вже пасти за цим м'ячом. Грачов грамотно його тіснив в своє время. Ні, тримай, повертай. Грачово. Знову Максим з м'ячем. Да. Кирта біжить вперед. Кирта. Справа у нього є Назар Казмирук. Кирта сам мішає. Ні, ну, зовсім. Не те, що насчитував Кирта. Пройти через Олейника не удалось, и видим, что уже Борчак почти на центре поля всеми силами пытается вторить сейчас оформить еще один мяч в ворота команды. Капкан. Ну вот мы видим, что и Камнук Олег появился на поле. Ну все тут знаешь, можно было бы сказать еще выпадковый гол забыл Капкан. І в Торі, звісно, річ подвійний якийсь негатив від цього, мабуть, отримали. Думають, як так ми трималися, скільки там, ну, 27 хвилин. Все почало наші корися, тут дурачок, як кажуть, заводів. Ну, на самом деле, я хочу тобі сказати, Торі, якщо чесно, з моєї сторони, такой вот сейф. Хороший сейф одному.
Кто-то с моей стороны очень мало наносил вот таких вот ударов. Все летело что-то рядышком. Ну а зараз, там, ты думаешь, разлетелось, а по-справжнему? Я думаю, да. Сейчас, я думаю, разлетелись, то есть по-настоящему. А капкан, в свою очередь, очень сильно наседал на ворота соперника и добился результата. И дурачок, не дурачок, так? Напрацювали, так выразить, да. Но наработали они на этот гол, в любом случае. В частности, Назар Казмиру. Чудовий момент, треба б передивитися по Капука. Який момент для Олега Камлюка, Капука. І зараз ще стоїть насправді Туаресу. Нічого. Вот, мне кажется, сейчас капкан завелся по-настоящему, и мне уже такое чувство, что они не отпустят эту игру. Но тут справа в том, что и в Торис теж завалиться, как на мене. Питання в тому, кому вигідніше буде така більш хаотична, я би висловив це гарно. Зараз на руку. Становина залучає в балку. І це... На Мельничука. Здесь уже Назар Казмирук прессингует своих оппонентов. Здесь доходит до Варчака. Варчак туда, подальше от нас. На Шестернева. Шестернев, хорошая диагональ на Ковыне. На Ковыне ничего не придумает сейчас в этой ситуации Максим. Ну, верніше, зробив те, що зміг. Читалось там на прошлого скидка, він як зміг її так і зробив. Динамічний момент, насправді, не так і просто було. Богдан спокійно забирає цей м'яч. Ой-ой-ой, яка скидка! Цього разу не вмучає. Да. Скидка з Кондратенка і не хороша. Ну так, один класний момент, один, по суті, змарно. Ну чого? Ой-ой-ой, такі от ошибки, звісно, не стоїть допускати. Торісу влітає зараз. Благодарю. 25-го номера команды Торис. Камынин. Дальше нет. Все-таки мяч остается. У команды Капкан, Кондратенко, Женя. Сразу назад Казмиру подбегает рядом с ним. Удар Казмирука. А нет. Грачев перехватывает этот удар. Рядышком ставили из Пархамчук. Варчак получает мяч. Ну и нарешті Пархамчук. Дмитрий. Алексей, а что делает Алексей, непонятно. На самом деле ошибается и просто дарит мяч своим соперникам. У нас 6 минут до конца второй половины, 1-1. Да, немножко больше, но... Ну, все меня спрашивают, какие мои прогнозы, какие мои прогнозы. А ты, после первого тайма ты не решился что-то говорить про эту игру. Я те, що я казав, мабуть, і коли коментував, і перед матчем, коли спілкувався з Вальдинським, очко спитано, що матчі з Капканом, ну, на матчі з Капканом важко робити якісь прогнози. Дуже сильно вже, як для мене, ця команда не передбачена. Вони можуть видати неймовірно класний матч, коли тобі здається, що збір поганий і не варто від них очікувати великого спротиву суперника. І відверто провальний матч, коли у них дуже хороший збір і суперник, ну, не настільки сильнішим виглядає, аніж вони. Богда, кудись туди в бік. А он видел? Не варто розслаблятися. Варчак, на половину полі суперника. І подвійно мені важко робити прогнози, тому що коли був перший матч, я, чесно,
дізнаюся в цьому, що так було. Ну, Торіс, мабуть, все-таки переможець. Але, як виявилося, ну, капкан мені доводить, наскільки ж я не правий в таких прогнозах. Тому я краще помовчу і дочекаюсь фінального свистка. Вперед! Змірук! Ух ти! Ось так от! Варчак з'явиться! Непоганий сейф, насправді, від Варчака. Ми бачимо, що потисли руки Назар і Андрій. Да, от робить замечання арбітр Грачова. Слишком много нехороших вещей. Говорит сейчас Грачев. Вызываем спокойствие наших игроков. Они посмотрят. Что же? Кирда. Коновак против него. Кирда остается в выигрыше. Аут для капкана. Борчак. Единается Гурсев. Хорошее понимание здесь. Выходе играет, скидывает мяч Назару Казмируку. Справа Кондратенко, Назар смещается влево. Влево смещается, ну, классно получилось сейчас у откровенного Назара Казмирука. А здесь ошибка, благодарен. И Ванчак забирает этот мяч. Качок. Сестернёк. Сина Благодирова прессингует, Мамелад, а Грачева не точно. О, значит, це ж котився. І вот так. Пряма червона. Ну, просто мені на мить здалося, що. Ну да, так Алексей немножко припугнув сейчас Варчака. Прошу прощения, Богдана. Вот так достав красную карточку. Подуспокоил сил Кирилла. Варчак сам выходит, отдает передачу на Мамалата. Мамалат не смог принять. Пас, и ошибается Назар Казмирук. Выход 3 в 2. Борис, это опять Богдан. Еще удар мимо ворот. Ну, нужно использовать такие моменты Шестерневу. Таких может и не быть больше. Остается у нас 3 минуты до конца. Грачев выходит победителем из дуэля Казмирука. Грачев! И Кирда здесь. Просто неймоверно насыщенные эмоциями. Матч, вернее, кінцівка. Але мені здається, що у нас все ще зберігається. Дуже високі шанси побачити нічию. Кирда проти Гусєва. Казмирук, один виходить, Казмирук. Роман! Ну, дуже довго з м'ячем. Дуже довго Роман зараз просто, мені кажеться, немного. Запорол атаку своєї команди. Шестернєв на Мамалата. Мамалат врізається м'яч. Нельзя здесь останавливать, потому что в атаке. А вот здесь уже можно. А вот так и Казмирук сразу вылечился. Назар. Шестернєв на Грачева. Грачев. Ну что там, Мамалат? Нет. Гусев первый оказывается на мяче. Передача у нас. Вот так. А Богдан куди-то віддав пас. Ой-ой-ой, сейчас везет капкан. Неймовірно. Ой, как везет. Мені здається, Кирилу треба буде трошки спокійніше, коли розіграє аути. Леник. Леник. Оленик. Нет, Гусев забирает мяч и снова в атаке Торис. Грачев. У него, мне кажется, идет смена от команды в Торис. Ну, я бы сказал, что у нас был порівняно спокійний початок гри. И тут матч перетворився прям на якусь зару. Справді, це начало. Нерідко трапляється у іграх капканівців. Так вони можуть в'язатися у цей максимально пристрасний футбол і спровокувати дечим навіть і суперника. Або піддатися на провокації, хто зна, як воно насправді. Минута 10 до кінця. Ну що?
числі все-таки в турі зажати капкан. Хвилина і одна секунда. І тайм-аут беруть в Торіс. Ну, насправді, мені здається, назріло. Це таке, саме таке рішення. Треба трошки заспокоїтись. Більше пограти холодним. Розумом. Та спокійно. Якось розважно. Зараз багато якось такого... Багато емоційних дій, багато сумбуру, тому що ти кажеш, о, хороший шанс, біжимо вперед, о, хороший шанс, біжимо вперед. І обидві команди наче піддаються цим пристрастям, і це не завжди йде на користь продуктивності. Тут просто мчиш вперед, а інколи, можливо, варто навпаки. І тут ми бачимо цікавий момент, підключатимуть п'ятого, і Каминін саме цим п'ятим. Зараз, я думаю, рішиться судьба цього матча. Ну, от наскільки важлива перемога сьогодні для Торіс. Пан або пропав. Ну, побачимо, наскільки добре це виходить у команди Всеволодова. Богда. Що, неужели смирився капкан? А вот так вот, Кирдан. Грачок против него, Кирдан выходит победителем, Кирдан. Оленик, все верно. Здесь уже Назар Казмиров. Угловой, угловой для команды капитан. 25 секунд до конца. Ну что? На воротах нет основного вратаря. Здесь Камынин. Оленик. Не получилось у него ничего. Шестернев. Обыгрывает Оленика. Идет. Скорость. Вся команда вперед. Грачев здесь уже на правом фланге подключает Камынина. Камынин. На Шестернева, 10 секунд до конца. Шестернев, Грачев, ну что, будет удар или нет? Гусев, Грачев, 3. Ну и так вот, на высокій емоційній ноті, але все ж з нічиєю. 1-1. Підсумки цього матчу.